Доброго дня! Мене звати Віталій Мороз, я керівник програм нових медіа, і ми раді вітати усіх глядачів наших вебінарів. Наш курс вебінарів називається «Криза та робота редакції. Реалізувати можливості для журналістів». Ці вебінари стали можливими завдяки медійній програмі в Україні і зі мною моя колега Михайлина Скорик. Власне, новинні приводи та ефективний пошук контенту в мережі – це сьогодні наша тема. Поїхали. Ми з вами вже спілкувалися про те, що під час кризи неможливо працювати так, як раніше. І ми вас постійно будемо штовхати до того, аби змінювати свої підходи. Я хочу розглянути з вами кілька таких класичних поведінкових помилок, які допускаються редакції. Ну, перше, це те, що деякі редакції роблять вигляд те, що нічого не сталося. Друге, це деякі редакції намагаються пересидіти цей шквал і потім повернутися до своєї роботи так, ніби нічого не сталося. Дехто може навіть панікувати, що все пропало, що все погано і нам потрібна підтримка. Але це хороший час досліджувати вашу аудиторію з допомогою тих же самих інструментів Google Аналітики. Це час, аби пропонувати вашим читачам нову взаємодію. І ми з вами також розберемо, тобто онлайн-інструменти, ми вже частково про них говорили, але справді це є час великих експериментів. На основі ваших відповідей переді мною є ось такий графік, це приблизно як відвідують читачі новинні сайти за останні місяці. І ось на цьому графіку дуже чітко видно, що в березні відбувся стрімкий зріст аудиторії, але поступово уже в середині квітня аудиторія спадала. І ось для мене найбільш важливе питання, і для вас, мабуть, теж, а якою ж буде ваша аудиторія в червні та липні, а також наступні місяці. Ми знаємо, що літо – це традиційний спад активностей. І мені здається, що все одно після кризи у вас залишиться частина аудиторії, яка є новою, яка вперше відвідувала ваш сайт, яка реалізувала певні свої інформаційні потреби. Я також хотів би зазначити, що перед початком кризи, певно, у кожного з вас була певна планірка, і ви планували, а що ж нам робити в наступні місяці. Мені здається, що саме перед кризою ви могли поставити ті запитання, які дадуть вам багато відповідей. В першу чергу, ви б мали визначитися, що означає криза для вас як редакції, тобто, що вона привнесе, чи ви точно йшли працювати дистанційно. Мабуть, ви питали про наслідки. Наслідки кризи є короткотривалими, короткостроковими, а також довгостроковими. Але ще більш важливі запитання, як на мене, це питання стосовно ваших читачів, ті, для кого ви працюєте. Що буде цінним для читачів в час кризи, в час пандемії? А також, чи ви як редакція, чи ви здатні відповісти на ось ці потреби? Так, давайте перейдемо до першої частини нашого вебінара – пропонування завдань та вибір тем, та що таке функція сервісного медіа. Я думаю, щодня перед вами, як редакторами, як журналістами, стоїть питання, про що писати, тобто, як знаходити новинні приводи. І для мене, з мого погляду, більшість новинних приводів – це все ж таки є події, яких стало набагато менше. Це є моніторинг джерел, це є очевидці, це є спеціалізовані сайти, інформаційні агенції, більші інформаційні ресурси, які працюють, можливо, на національному рівні. Але дуже часто для багатьох журналістів, особливо на регіональному рівні, дуже таке надійне джерело інформації – це є управління Міністерства внутрішніх справ України або обласна держадміністрація чи районна держадміністрація. І насправді стилістика текстів, які йдуть від офіційних органів влади, вона є сухою, вона є канцелярщиною. І дуже часто журналісти та редактори не сміють переписувати. Тобто вони часто використовують цю мову, яка особливо не цікава для користувачів. І насправді, тобто, мені здається, що з цим є проблема, тому що є частина медіа, які все ж таки відмовляються від подібних прес-релізів, які, тобто, пишуться з боку адміністрації і намагаються все ж таки писати більш живою мовою. Це можливість є переосмислити все ж таки, тобто, де ми будемо шукати джерела інформації. Тому що ми сьогодні з вами будемо говорити також і про блоги, і про соцмережі, де все більше публікуються якихось історій або приводів, з яких можна зробити історію.
І важливо, що для вас як видання стрічка новин це є основа, тобто, тому що це є основа для багатьох новинних сайтів, хоча поведінка користувачів, не кожен з них заходить на всі новини, які ви пишете. Скоріш за все, читач буде клікати на одну з 5-10 новин, і мислення сучасного користувача – це просто переглядати поглядом заголовки. Тому оцей вміння писати заголовки, я думаю, для вас очевидно, це є зараз одне з найбільших вмінь. Тобто кажуть, що журналістика звелася до написання заголовків. І коли запускаються нові медійні проекти, тобто деякі з них, наприклад, не передбачають новинні стрічки, але дуже часто потім вони відмовляються від цього і переходять до створення новинних стрічок. Тому що ми знаємо, що новинні стрічки вам дають доволі велику аудиторію. Якщо ж ви пишете просто аналітику чи репортажі, у вас може бути окремий жанр, але з новинами, тобто новини складають, по суті, основу, тобто сучасної журналістики. І дуже важливо, що з новинами, тобто є певна змагальність, і ви змагаєтеся з вашими конкурентами, але ми знаємо, що якщо ви напишете новину, але ви запізнилися, то ця новина, можливо, не буде видима для ваших читачів, тому що все ж таки новини менше індексуються, тому що вони використовують приблизно один той самий контент. Ми говоримо сьогодні також про сервісні медіа, і цей термін насправді не є узагальнений, тобто він не є установлений, тобто в медійній спільноті. Існує англійський термін public service media, але це в першу чергу стосується все ж таки тих видань, такі як BBC, як в Україні Суспільне, тобто це public broadcaster. І от термін сервісне медіа, тобто рідко трапляється навіть в дискурсі. Однак ми насмілилися використати цей термін і запропонувати обговорення, тому що ключове слово сервіс – це ті послуги, які надаються читачам. У мене перша асоціація з певними сервісами і змінами – це українські ЦНАПи. Центри надання адміністративних послуг. Я з першого разу навіть не запам'ятав, як це називається, тому що це складна абревіатура така державна. Але мені здається, що ЦНАПи в нашому житті стали чимось справді сервісним, доволі з хорошим дизайном. Тобто сервіси, де ви, очевидно, вже мали досвід користування. Щонайменше, у мене був такий досвід, і це у мене зайняло не дуже багато часу. У мене залишилось загалом приємне враження. Але ЦНАПи відповідають на дуже ключову функцію – надавати сервіси громадянам від імені держави. І ось в моєму розумінні, тобто сервісне медіа – це те медіа, яке має свого клієнта, це своїх читачів. І воно намагається зрозуміти потреби цих користувачів і відповісти на їхні потреби. Приклад ось такого, ну, такого підходу – це реальний приклад з нашої роботи. Ми працюємо з кількома регіональними новинними виданнями і намагаємося змінити логіку їхньої роботи, намагаємося зробити їх більш стійкими для того, щоб після завершення співпраці з нами вони були фінансово спроможними. І ось в одному із таких видань на Волині ми запропонували написати репортаж, новину про те, як жителям одного з міст знайти каву в умовах карантину, де купити каву. І насправді журналісти потратили доволі багато часу, тому що це для них завдання було дуже дивним. Тобто вони подібні тексти не писали насправді. Вони потратили півдня для того, щоб написати цей текст. І пізніше нам сказали, що, скоріше за все, ми не будемо так робити, тому що це дуже багато ресурсу у нас пішло на це. Але тут питання не в тому, що потрібно побігати по 20 кав'ярнях чи магазинчиках і знайти, де ж можна купити каву. Можна скористатися пошуком, можна скористатися, зробити огляд, тобто онлайн-магазинів. Але найважливіше, що сталося, це те, що заголовок потрапив у топ-3 заголовків Гугла за запитом «Де купити каву в Луцьку?». Тобто, якщо ви зараз пошукаєте за цим запитом в Гуглі, то ви обов'язково знайдете одне із новинних видань Волинській області, яке приведе вас на цю статтю. І це так званий evergreen content, тому що немає значення, що там в заголовку було слово «карантин». У людей завжди є потреба шукати, де купити каву, і вони завжди будуть її шукати.
Тому підсумуючи, тобто потреби користувачів, тобто є в центрі роботи сервісного медіа, можете, тобто це один з прикладів такого сервісного медіа, The Village Україна, сайт, який пише українською мовою, багато хто з вас про нього знає, і наш колега Андрій Баштовий, тобто є головним редактором цього сайту. І таких медіа насправді є небагато, однак ви можете подивитися лекції Баштового, тобто як створювати сервісне медіа. І бачите, що там також є стрічка новин, тобто спочатку вони, здається, планували все ж таки робити видання без стрічки, але зараз у них є стрічка новин. Віталію, я хотіла зробити таку ремарку, що часто люди кажуть, що сервісне медіа – це складно. Так, дійсно, на це треба витрачати багато часу, шукати, де то купити каву в Луцьку. Але насправді це не так складнощі в виробництві контенту, як складнощі перелаштувати свій спосіб мислення. Оскільки, якщо ви настроєні на те, щоб у вашому місті було саме сервісне медіа, то теми ви знаходите під ногами. Тобто ви для себе з'ясовуєте питання, чи відкрився ринок, скільки на ринку відкрилося кіосків, які точки відкрилися, які не відкрилися, чи відкрився той самий рибний магазин, який дуже популярний на цьому ринку, чи з'явився якийсь альтернативний йому магазин, чи можна купити швабру, де її можна купити, чи можна купити новий одяг. Якщо ці питання ви ставите самі собі, а будь-яка людина після карантину має потребу щось купити, бо ми 2 місяці цього не робили, то відповідаючи на питання для себе, ви можете відповідати питання для своєї аудиторії. І це, власне, і є той сервіс. Знову ж таки, не обов'язково ходити по місту і шукати каву. Якщо у вас є гарна аудиторія онлайн, ви можете порадитись, спитати друзі, розкажіть нам, де ви зараз купуєте каву. І зробивши огляд таких відповідей і відповідну перевірку, ви знову ж таки маєте набагато простіший матеріал, ніж ходити і робити дослідження самому. Тобто, головне в цій історії – перелаштувати свій спосіб, свій погляд на новини. Але тут важливо зазначити, що вам не потрібно повністю змінювати свою роботу. Тобто під час кризи є більше потреб ваших користувачів, і ви можете частково відповідати на їхні потреби. Тобто вам не потрібно там повністю змінювати структуру. Ви можете робити ці вкраплення усіх сервісних текстів, які потім дуже добре проіндексуються. Але тут дуже важливо розуміти, що сервісні медіа працюють, коли вони знають дуже чітко свою аудиторію. Тому що якщо, наприклад, ваша аудиторія це, наприклад, сім'ї, в яких є діти, і їх із середнім рівнем доходу, вони можуть відпочивати, наприклад, в Туреччині, вони можуть на вихідні ходити до ресторанчика і замовляти собі піцу, то ви уявляєте, що у дітей теж є потреба, і батьки, наприклад, зроблять все для своїх дітей, щоб, не знаю, вони отримували гарну освіту, якусь додаткову освіту. Тобто розуміння вашої цільової аудиторії призводить до того, що ви починаєте писати тексти під вашу аудиторію.